Укроповницький клуб любителів коней. Щодня на реабілітацію приходять містяни. Одна з них – військовослужбовиця Тетяна Тетянова. Її улюблениця – Моллі. Жінка часто приходить сюди, аби зняти нервове напруження. Я займаюся на цій конячці. Її звати Моллі. Мене на ній катають, мене з нею познайомили. Я дуже люблю цю конячку. Ми багато де їздимо. Психіка нарушена, різні ситуації. Різні бувають ситуації і потрібно. Дійсно, це потрібно. Військовим це дуже потрібно. Приводять до коней і дітей. Взагалі захват від тварин, які вони гарні всі. Треба, щоб донечка контактувала з тваринками, тому ми завітали, щоб подивитися, погладити. Серед тварин, які проживають у клубі, є й переселенці. Кіра та лошадка приїхали з міста Харків. Ми самі переселенці. Катерина в минулому власниця двох коней. 18 днів її тварини перебували під обстрілами у Харкові, тож жінка шукала варіанти, аби вивезти кобил у безпечне місце. Спочатку потрапили до Кропивницького. Ми з двома конями переїхали, шукали батман, хто нас перевезе, бо не всі хотіли під обстрілами їхати до нас. Спочатку Газелю ми перебиралися до конного клубу «Вікторія», вони нас взяли на ночівлю. Через те, що в кінному клубі надовго залишати тварин можливості не було, коней вивезли до Кам'янця-Подільського. Там одна з кобил, 25-річна кокетка, через неприйнятні умови утримання померла. Тому власниця разом із правоохоронцями забрала другого коня і вирушила назад у Кропивницький. Вона вже освоїлася, все хорошо. Там, коли ми її забирали, вона стояла на цепку. Непонятно, скільки часу, тому що кобила була спрятана. І ще хочеш? Тримай. Тепер Катерина працює інструктором у клубі, а Гера разом з рештою коней допомагає пережити стрес війни відвідувачам закладу. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.